Ввезення в Україну заборонено. Наркотики, зброя і нелегальні мігранти. Наша знімальна група провела один день з прикордонниками в Чорноморському порту. Разом перевірили паром на незаконні товари і речовини. Розкажіть про процедуру СМО. Під час прикордонного контролю судна ми проводимо обшук і оглядаємо судно на наявність нелегальних мігрантів, заборонених речей та предметів, які заборонено до ввозу на територію України. У цьому нам допомагає наш чотирьохлапий друг, який натренований на якийсь запах, який він розшукує під час огляду. Після огляду ретельно перевіряють транспорт та вантаж, також із собаками і спецприладдям. А на воді контроль безпеки здійснюють з прикордонного катера. Основні задачі екіпажу нашого катера – здійснення спостереження та патрулювання ділянки відповідальності. У разі виявлення правопорушників ми здійснюємо переслідування та затримання. Вся інформація про ситуацію на ділянці передається в центр управління. Детальніше про контроль кордону вздовж узбережжя Чорноморська дивіться в підсумках тижня з Оленою Крилатовою вже цієї суботи о 20-й годині.